Зрозуміти один одного без слів. 70 років виповнюється Закарпатській обласній організації Українського товариства глухих. Зараз у ТОГ налічує понад 2000 людей зі стійкими вадами слуху та мови. Головні напрямки роботи цієї організації – соціально-трудова реабілітація нечуючих, навчання молоді, оздоровлення, відпочинок та дозвілля людей з вадами слуху. Деталі розповість Валерія Турок. Пані Наталія керує швейною фабрикою в Ужгороді. Виготовляють одяг за спеціальними замовленнями для українських та зарубіжних компаній. Окрім того, шиють водні рятувальні жилети для дітей, дорослих та навіть кішок та собак. Понад 50% працівників підприємства – люди з вадами слуху. За останні роки вони набрали темпів у виготовленні цієї продукції. І я вже дуже багатьма робочими гружуся, і вони сьогодні будуть нагороджені почесними грамотами у ТОГ і грамотами моєго підприємства. І я так думаю, що із року в рік ми будемо пускати більше якісної і красивої продукції для всіх покупців. Слабочуючі закарпатці задіяні і у сфері деревообробки. Зарекомендували себе як хороші працівники, яких радо рекомендують іншим підприємствам. Не треба боятися. Люди абсолютно адекватні, люди дуже віддані, тому що якщо ти кладеш задачу, вона виконується, і люди бачать чіткий результат, вони бачать, що все виходить, вони це роблять з задоволенням. Ну, безумовно, має бути відповідна оплата їхньої роботи. Все ж, людям з вадами слуху доволі складно пройти трудову реабілітацію. Допомагають їм у цьому фахівці територіальних організацій товариства глухих, яких на Закарпатті 8. Перекладачі супроводжують слабочуючих, коли ті звертаються до органів місцевого самоврядування, поліклінік тощо. Також в товаристві вишукують матеріальну допомогу. Це нас, як кажуть, підтримує благодійний фонд «Дім милосердя», міжнародний благодійний фонд «Дорка» з Закарпаття, «Карітас». Ми завжди маємо підтримку, так що люди наші не обділені увагою. Від держави програма є турбота і підтримка громадських організацій. Цього року набагато краще вони, як кажуть, нам допомагають. За 70 років діяльності Закарпатська обласна організація Українського товариства глухих допомогла сотням нечуючих. Нині розвивають партнерські стосунки з державними установами та громадськими організаціями. І завжди раді тим, хто готовий прийти на поміч.